Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 11 вересня. Сьогодні у випуску. Клуб «Луна» працюватиме і далі. Будівництво квіткового павільйону зупинили. Добро єднає. Сумчани, які мешкають за кордоном, передали кошти на ліфт для особливих дітей. У Сумах восьме відзначили День Роменської та вперше – День Тополі. Конкурс із призначення управителів багатоквартирних будинків, затвердження графіків облаштування сміттєвих майданчиків, розірвання договору із перевізником та закриття нічного клубу «Луна». Виконавчий комітет міської ради розглянув 45 питань порядку денного. Про прийняті рішення – далі. 27 червня цього року виконком продовжив конкурс призначення управителів багатоквартирних будинків. 188 будинків участь у ньому не брали, бо вже визначилися. З одного боку, закон про особливості здійснення прав власності багатоквартирних будинків визначає, що там, де мешканці визначились з формою управління, визначились з управителем, уклали договір, конкурс не проводиться. Але під час роботи вже конкурсної комісії і коли здійснювалася перевірка протоколів, було виявлено деякі порушення щодо наявності кворуму у мешканців більше 50% щодо визначення управителів. Тобто до цих протоколів виникли, на мій погляд, обґрунтовані зауваження. Тому, переконані в правовому управлінні, конкурсна комісія має вивчити протоколи і в разі виявлення порушень все ж провести конкурс на призначення управителя. Департамент інфраструктури з таким рішенням не погоджується, оскільки частина будинків вже уклала відповідні договори. Людям законодавець дав можливість вийти із житлового рабства, в дужках, в кавичках, наших обслуговуючих організацій. Це створення конкурентних засад обслуговування житла. І ми замість того, щоб цю ініціативу підтримувати. Члени виконавчого комітету вносять пропозиції щодо зміни проекту рішення. Договори заключили Красовицького 5, Прокоф'єва 32А і Лушпи 20. Я пропоную ці три будинки, які заключили договори, виключити із цього переліку 188, буде 185. І далі ми приймаємо рішення. Конкурсна комісія після прийняття відповідного рішення при наявності вже заключених договорів з новим тим управителем, якого вибрали мешканці, автоматично вони вступають в юридичну силу. За рішення зі змінами голосують лише 6 членів виконкому, тож перевірка протоколів та конкурс на визначення управителів в цих 188 будинках проводитись не будуть. Далі не менш активно обговорюють проект рішення про затвердження графіків облаштування контейнерних майданчиків. За свої кошти, не за тарифні кошти, які у них є, за свої кошти інвестиційні або із прибутку облаштувати згідно переліку контейнерних майданчиків в місті Суми. Це 53 по СА Мусону і 16 по сервіс ресурсу протягом, починаючи з вересня цього року і закінчуючи жовтнем 2019 року. Міський голова вимагає від перевізників сміття до 20 вересня затвердити архетип, тобто вигляд контейнерного майданчика, який відповідатиме технічним вимогам. Втім, накриття не допоможе, наголошує начальник обласного управління Держпродспоживслужби, бо компанії порушують санітарні вимоги і не проводять дезінфекцію. Те, що відбувається на сьогоднішній день в місті з вивозом сміття, це просто жах. Ви це все бачите, в яких калюжах діти маленькі, в помоях оцих їздять на самокатах і на велосипедах. Ніякої реакції немає. Тому я прошу взагалі не легалізувати оце все. Тут на 3 роки ми зараз їм кажемо, не звертайте увагу на санітарні норми і правила, а потихенечку підготовлюйтесь для того, що на кінець ви зробите навіс. Ми фактично легалізуємо це питання. За затвердження графіків голосують 11 членів виконкому. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного стосується розірвання договору із перевізником. Акти складені відділом транспорту протягом 10 днів. В них зазначено, що на маршруті замість 9 транспортних засобів працювало
то або один, або три автобуси. Мова йде про шостий маршрут «Хіммістечко Ковпака», послуги з перевезення, на якому надає Тетяна Масюк. За розірвання договору голосують три члени виконкому. Тож рішення не прийняте. Далі про підготовку міста до опалювального сезону. Міськводоканал готовий майже на 100%, КП «Міськсвітло» на 80%, а суми теплоенерго на 88%. На сьогоднішній час у нас є як, скажімо так, передові підприємства, так і відстаючі. Якщо можна відмітити Римбуд, у якого зараз вже підписані акти готовності будинків до зими в кількості 71%. По суми жилкомсервісу акти підписані в розмірі 61%, це, скажімо так, наші продавники, але є й відстаючі підприємства. Це суми «Технобудсервіс» з 23% готовності будинків до зими і «Домком Суми» з 13% готовності будинків до зими. Роботу цих ЖЕКів виконком визнає недостатньою, а графіки підготовки до опалювального сезону подовжує з 15 до 20 вересня. Виконавчий комітет підтримав петицію про закриття нічного клубу «Луна» лише у частині вжиття заходів щодо зменшення незручностей для мешканців прилеглих будинків. Із керівництвом закладу проведуть роз'яснювальну роботу. Насамкінець до порядку денного внесли 45 питання. Виконком скасував видачу містобудівних умов і обмежень на будівництво квіткового павільйону поблизу 12-ї школи. Тетяна Мостіпан, Максим Ткачов, Євген Сердюк, АТВ. Добро єднає. До збору коштів на ліфт у НВК номер 16, де навчаються діти із особливими потребами, долучилися сумчани, що мешкають за кордоном. За кілька тижнів вони зібрали 15 тисяч гривень. До повної суми, говорять організатори акції, залишилося 40 тисяч. Тож вже цього місяця планують розпочати роботу. Збір коштів на підйомник у НВК номер 16, що на добровільній, розпочали у травні. У закладі навчається 23 дитини із особливими потребами, тож встановлення ліфта вкрай необхідне. Вартість робіт становить понад 2 мільйони гривень. Перший внесок у розмірі 250 тисяч надав благодійний фонд «Технологія». Згодом долучилися громадські, політичні організації та небайдужі сумчани. Крім того, про благодійну акцію дізналися за океаном у Сполучених Штатах. Через Фейсбук до мене звернулася Юлія Цвинтарна, міста Бей-Сіті, штат Техас, з пропозицією допомогти у зборі коштів. Її ініціативу підтримали її знайомі, подруги в інших країнах, і Швейцарії, і Німеччині, і в інших містах Сполучених Штатів Америки. Таким чином, за кілька тижнів вони зібрали 15 тисяч гривень. Сьогодні мати Юлії, Валентина Олександрівна, перераховує цю суму на рахунок громадської організації «Добро єднає». Вони протягом трьох тижнів зібрали ці кошти, передали їх сюди з побажаннями, найкращими побажаннями для цієї школи, для учнів. Тим паче, що там навчаються і діти-інваліди. Тобто, таку добру справу, щоб зробити і якось залишити свій слід. На сьогодні залишилося зібрати 40 тисяч гривень. Тож вже цього місяця, говорить Дмитро Наталуха, планують розпочинати роботу. Ліфт, благодійний фонд «Технологія», вже замовив. Він монтується в Китаї на заводі. Плюс ще буде доставка з Китаю. Тому, в принципі, будувати вже шахту ми можемо і у вересні. Тоня Борзеленко, Андрій Чешенко, Євген Сердюк, АТВ. Спортивні турніри, святковий концерт та дискотека. У Сумах відзначили День Роменської. Свято мікрорайону влаштовують вже 8-й рік поспіль. І щоразу масштабніше. Подробиці у сюжеті. Традиційно до Дня Роменської у приміщенні 25-ї школи проводять турнір з флорболу. Суть гри, говорять учасники, проста. Наприклад, голи вигнувати. А за яку ти команду граєш? За Україну. Дві команди першокласників намагаються забити ключкою м'яча у ворота противників. Всі якості розвивається гра. Швидкість, швидкісно-силові, спритність, все. За грою зосереджено спостерігають головні вболівальники – батьки. Дуже подобається, ви самі бачите. Вони щонайменше півгодини вони розігрівалися на цьому самому полі, так само розігрівалися. Але ви бачите, що сил в них ще хватить на 10 таких ігор.
За годину турнір з флорболу серед першокласників завершується із рахунком 6-4. Втім, переможець, говорять організатори, один – дружба. Тому всі учасники отримують грамоти та солодкі подарунки. Старші спортсмени Роменської змагаються за кубок мікрорайону у футбольному матчі. Всі жителі Роменського нашого мікрорайону, родного, будемо так говорити, значить, вікова категорія яка, я вам зараз відповім, 20 до 20, там 21 може. А у червоних футболках грають вже постарше. Кубок Роменської виборює команда молодших спортсменів. 13-4 ми перемогли, гра була рівна, але трішки фарт був на нашій стороні, тому ми, мабуть, перемогли. Інтересна боротьба, видно, молодь у нас перспективна, сильна. Я хочу їм пожелати, прежде всього, здоров'я. Пусть вони такими далі будуть, зв'язані побільше зі спортом, воспитують свою молодь. В общем, праздник удався, спасибо. День Роменської для місцевих жителів організовують 8-й рік поспіль. Спортивні та розважальні заходи тривають зранку до пізнього вечора. В 15:00 будуть приймати участь творчі колективи дитячих садів «Маринки» і «Ласточки». Затем 25-я школа. Після цього з 18 часов будуть виступати артисти місцеві, наші популярні. Після цього буде дитяче шоу і дискотека. Много людей, много позитива. Всі мешканці дуже завзято приймають участь в різних заходах, присвячених цьому дню. Не тільки футбол, не тільки форбол дітки грають, а також багато мешканців приходить і на концерт, який вечірнього часу проходить тут на території стадіону. І вважаю, що люди задоволені цим святом, і воно таке стало, знаєте, народним у нас. Роменська – особливий куточок міста, жити в якому комфортно, говорять місцеві. Це город в городі, ви розумієте? На мій взгляд, навіть краща школа в Сумах, так це точно, з розвитою інфраструктурою. Привітати мешканців приїхав перший заступник міського голови. Посадовець стверджує, мікрорайон невпинно розвивається. В цьому році дуже багато зроблено, і завдяки міському голові, депутатському корпусу, я вдячний і братам Перепекам, які, не покладаючи рук, там, намагаються щось робити в мікрорайоні. Зараз проєктуються і алеї, і сквери, і ви бачите, що і скейт-парк міні будується, тому мікрорайон розвивається, перетворюється в такий уже майже центр спортивного і культурного життя. Завершилось святкування яскравим концертом і дискотекою. Тетяна Мостіпан, Андрій Чешенко, Володимир Спасьонов, АТВ. Концертна програма, конкурси та подарунки. День мікрорайону вперше влаштували для мешканців Тополі. Хто і для чого вирішив започаткувати нову традицію – дивіться далі. У жителів Тополі сьогодні свято. І навіть дощ, що йде від самого ранку, не став на заваді. Місцеві вперше відзначають день свого рідного мікрорайону. Конечно, хорошо, приятно, устроили хорошее мероприятие, потому что как бы улица Тополянская основалась давно уже, а праздника на Тополе, как такое, Тополе не было еще. Спасибо вам за праздник, за угощение, за все. Так, игры. Настільні ігри і для дітей, і для батьків. А ще печиво, гарячий чай та кава. Тополю як частину міста Суми почали розбудовувати ще у середині минулого століття, розповідають найстарші жителі. Та й до сьогодні вона ніби окреме селище, де тепло спілкуються один із одним, а всіх сусідів знають на ім'я. Родилася на Тополі, росла, вивчилась, всю життя прожила тут. Була в мене квартира в місті, в мене живе внук там. Я немножко там пожила, все одно тягне на родину. Відзначити День мікрорайону зібралася понад сотня тополян – від найстарших до зовсім маленьких жителів. Для них святкова концертна програма та конкурси. Танцювальні, вокальні і найскладніші на увагу та витривалість. Кожному переможцю – подарунок. Малечі цукерки, їх мамам та бабусям – кухонне приладдя. Корисний буде для сім'ї, будуть блінчики. Кожен рік будемо, щоб нам влаштували. Хочемо, звісно, щоб діти радувалися. Онуки, діти. Нам вже ладно, а ми будемо підтримувати їх все время.
На День тополі прийшли цілими родинами. Ольга та Олександр разом вже 35 років. Тут виросли і їх діти та онуки. Очень хорошо. Если бы эта традиция вошла уже, ну, постоянной стала, это вообще замечательно. Вот так увидеть на празднике своих всех вот тополян и да, услышать. Это замечательно, и... да, да. А то каждый... не общаемся, а то хоть да, поводить. Это замечательная традиция была бы. И спасибо большое. Спасибо большое за то, что... Вот, Чепану Соколову. Спасибо йому за этот прекрасний праздник. Такі майже родинні свята, говорить Олександр Соколов, не просто можливість відпочити. Вони гуртують людей навколо спільних проблем району. Действительно, в этом районе проживает огромное количество людей. Есть огромное количество проблем. Вот. И целью нашего сегодняшнего мероприятия есть не только празднование дня основания Тополи, но и привлечение внимания к проблематике этого района. Напомнить чиновникам, что здесь тоже живут люди, и на них тоже нужно обращать внимание. Сьогоднішнє свято, певні жителі, стане початком нової традиції. І День Тополі спільними зусиллями обов'язково буде щорічним. Тоня Бурзеленко, Андрій Чешенко, АТВ. Дістали куртки та парасольки. Вихідними городяни раділи дощам, які прийшли після багатотижневої спеки. Тепер знову потеплішало. Чи надовго, знають сумські синоптики. 8-9 вересня на Сумщині стало прохолодніше. На зміну спеці прийшли дощі та грози. Та, як виявляється, ненадовго. Циклон, який визначав погоду на вихідних, відступає. Та вже сьогодні у нас циклон, який визначав погоду на вихідних, заповнюється і руйнується. Опади припиняться і до другої половини дня 15 вересня у нас утримуватиметься по-літньому тепла і суха погода. Температури вночі будуть 10-15 градусів, а в день 22-27. Тепла погода, говорять метеорологи, протримається майже до кінця місяця. В другій половині дня, в п'ятницю 15 вересня, можливі короткочасні дощі з грозами. От в суботу, в неділю температура повітря дещо знизиться, опади припиняться, і десь до 20 вересня ще буде, в принципі, помірно тепла, така літня погода суха. З температурами вночі 10-15, а в день температура становитиме десь від 20 до 25 градусів. Це і буде перше бабине літо. Про друге говорять вже народні синоптики. Потепління вони обіцяють з 5 жовтня. Температура до плюс 20 протримається з тиждень. А вже з Покрова захазяйнує осінь. Ірина Коплик, Євген Сердюк, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. До зустрічі на АТВ.